Путін запропонував Україні мирну угоду. І як він сам сказав, мова зараз не про заморозку конфлікту, а про його повне завершення. Для цього треба всього лиш зняти з Росії всі санкції, публічно відмовитись від НАТО і вивести українські війська з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Причому навіть із тих територій, де російських солдат ніколи не було. Це його стартова позиція для перемов. Сьогодні ми робимо ще одне конкретне, реальне мирные предложения. Мы призываем к тому, чтобы перевернуть трагическую страницу истории и постепенно восстанавливать отношения с Украиной и Европой, заявив старший педофил и, чтобы додати впевненості у своих словах, розбомбив під'їзд у Шебекін. Лише 3 місяці тому він же говорив, що з Україною нема про що домовлятись, і він хоче санітарну зону на Харківщині. Аж раптом щось сталося. І наш санітар уже виступає з мирними пропозиціями. А якщо серйозно, то ми вже звикли, що стабільно раз на півроку в ЗМІ вилізає черговий мирний план. То африканський, то китайський, то ватиканський, то ще якийсь відірваний від реальності нікому нахрен не потрібен. Але цього разу ситуація трохи інша. Путін вперше за довгий час говорить не про паузу, не про заморозку, не про перемир'я, а про план завершення війни. І можна сказати, офіційно висуває таку пропозицію українській стороні. І як на мене, це не випадково і по часу, і по обставинах. Тому у цьому відео ми поговоримо, чому Путін заговорив про мир саме зараз. Чи дійсно він його хоче, і чи варто Україні вступати в ці перемовини. Поставте лайк до цього відео, щоб YouTube показав його іншим людям. І напишіть в коментарях, які умови ви би висунули Путіну. Ви дивитесь «Ґрунт» з Олександром Нотевським. Давайте розбиратись. Насправді немає жодного значення, що саме від нас вимагають росіяни. Навіть якщо уявити, що ми вступаємо в перемовини, то це була програма максимум, і ніхто ніколи на неї не піде. Набагато важливіше інше. Умови, в яких він починає говорити про мир. Весь 2024 Росія домінувала на полі бою і мала найбільше успіхів з початку вторгнення. Це були чорні місяці для України. І в них були 2 чіткі причини. Нестача зброї і нестача людей. Вирішувались вони теж начебто просто. Допомогою Заходу і мобілізацією та рекрутингом. Але ви всі пам'ятаєте, наскільки це було просто. Цирк у Конгресі США розтягнувся на півроку. І поки американці не роздуплились, Росія захопила Авдіївку, відновила удари по енергетиці і підготувалась до наступу на Харківщині. Стільки ж тривав і цирк у Верховній Раді із законом про мобілізацію, який взагалі дивом прийняли. Словом, це були півроку нашої максимальної слабкості. І Росія скористалась цим сповна. Та за останні пару місяців в лісі щось здохло. США проголосували допомогу, і зброя почала надходити. Її досі недостатньо, і в такій війні її завжди буде недостатньо. Але багато підрозділів нарешті перестали скаржитись на дефіцит, і українська артилерія почала працювати. Ми ще не відчули всі прелісті американської допомоги, але її обсяги в 24-му році більше, ніж в 22-му і в 23-му. Цього тижня НАТО погодили так званий оперативний план підтримки України. Він передбачає, що кожна країна НАТО буде в обов'язковому порядку щороку виділяти гроші на підтримку України. Для цього навіть створять спеціальний центр. Які саме це гроші, поки не зрозуміло. Була мова про 40 мільярдів доларів кожного року, але зараз там напрацьовують якусь іншу модель. Ще є версія, що будуть скидатись по якомусь фіксованому відсотку або по фіксованих сумах. Точно буде відомо десь в липні на саміті в Вашингтоні. Суть у тому, що 2 роки тому цього неможливо було уявити. Тоді НАТО відмовилось від цієї самої ідеї, щоб не ставати учасником конфлікту. А сьогодні це вже консенсус. Усіх, крім Угорщини. Її спеціально звільнили від цього плану і дозволили не платити. А вона погодилась нічого не блокувати. Орбану теж стулили писок. На саміті G7 домовились про передачу російських заморожених активів. Зараз не буду вдаватись у деталі. Суть в тому, що до кінця 2025 року нам має надійти близько 50 мільярдів доларів, які можна буде виділяти і на військові витрати. Тобто гроші на війну мінімум ще на рік є. І за останні 2 місяці нам дали більше, ніж за весь останній рік. Наші партнери почали серйозно говорити про введення військ. Макрон створює під це спеціальну коаліцію. Нам дають більше ППО і мають привезти нові батареї Петріо. Мобілізація посилюється і дасть свої результати. Десь там доїдуть і чеські боєприпаси, і колись навіть долетять F-16.
І навіть якщо це пізно, навіть якщо недостатньо, це все одно зробить Україну сильнішою. І головне, нам дали дозвіл на удари західною зброєю по території Росії. Так, він досі обмежений, але його майже, напевно, з часом розширять. Чому? Ми говорили про це в іншому відео. Хто його не бачив, обов'язково подивіться. Та станом на сьогодні Росія все ще знаходиться у моменті сили, але цей маятник уже скоро може хитнутись. Усі ці фактори, що я перечислив, обов'язково дадуть свій ефект. І Росія теж це відчуває. Ніхто ніколи не пропонує жодних пауз, якщо все йде по плану і ти впевнений у перемозі. Але це повністю вписується в план Росії, про який ми дізналися ще навесні. Примусити Україну до миру. І все це працює в комплексі. З одного боку, тиск на фронті, коли російська армія наступає, бере населені пункти і відкриває нові напрямки. З іншого, енергетичний терор і нові блекаути, щоб підірвати тил. Паралельно, масована інформаційна навала. Дискредитація керівництва, зневіра населення, розпалювання конфліктів, зрив мобілізації. Все довкола українця має бути погано, темно і безнадійно. Мозок має блокувати всі позитивні новини і фокусуватись лише на одному. Перемогти у війні неможливо. Зараз чорна полоса. І вона назавжди. В це має повірити кожен, більшість, ну або хоча б достатньо багато українців. І тоді в усій цій темряві виходить Путін і пропонує мир. Ми готові приступити до переговорів, не відкладай їх. Його агенти і корисні ідіоти на Заході підхоплюють і зливаються в екстазі. От типу, дивіться, Росія пропонує мир, давайте до неї дослухаємось і завершимо цю м'ясорубку. Те саме має бути і в Україні. А людям наче показують альтернативу. Або війна без кінця до останнього українця, або ось реальна пропозиція миру. Варіант, що якщо протриматись достатньо довго, можна переламати ситуацію, чомусь навіть не розглядається. Хоча він об'єктивно існує. Тепер, якщо Україна погоджується, що само по собі фантастично, але от просто уявіть. Путін отримує нові території і потім повертається з новою війною. А якщо відмовляється, в нього аж до кінця залишається козир. Я пропонував їм мир, але вони самі винуваті. Росія перетворює на зброю буквально все. Навіть мирні ініціативи. Тобто все це відбувається на фоні нашого посилення. Або точніше, накопичення факторів, які в дуже осяжному майбутньому приведуть до нашого посилення. І коли наші партнери ледь не щотижня народжують нові проривні рішення. Для їхнього ефекту потрібно лише одне – час. Путін бачить це все і розуміє, йому є чого боятись. А ще прямо зараз, коли ми пишемо це відео, Володимир Зеленський прибув до Швейцарії на саміт миру. І це, очевидно, ще одна подія, яка дуже турбує Кремль. Путін грає на випередження. Він закидує своє бачення миру, і тепер усі ці дипломати і посли будуть ходити по коридорах і обговорювати це. Всі його кишенькові дурачки це підхоплять. Мовляв, ну навіщо Україна проводить якісь сумнівні заходи без Росії, якщо ось у Росії є свій план? Подумаєш, він неадекватний. Ви що, хочете третю світову? До речі, десь скоро за всіма законами жанру ми маємо щось почути про ядро. Коротше кажучи, момент підібраний ідеально. Росія в позиції сили і дуже не хоче її втратити. Україна збирає саміт миру, який треба максимально дискредитувати. Масована іпсо на виснаження українців і зрив нашої волі до спротиву доповнюється новим аргументом. Путін пропонує мир, давайте це все закінчувати. Якби в Росії все було добре, економіка сильна, СВО йшла за планом, російська армія була непереможною і готовою воювати ще роками, таких пропозицій би просто не було. І Росія багато разів так робила протягом усієї своєї історії. У нас на каналі є відео від Олексія Ковжуна про мирні угоди, які порушувала Росія. Та й далеко ходить не треба. Те саме було в Чечні. Тоді, через 2 роки бойових дій, ще Єльцинська Росія зрозуміла, що вона не здатна знищити чеченський спротив військовим шляхом. І сторони уклали Хасавюртські угоди. Вони були не ідеальними для чеченців, але для Росії це було справжнє приниження. В Чеченській республіці настав мир, і вже за 3 роки Москва повернулась, навчилась на своїх помилках і окупувала Чечню. Путін би дуже хотів повторити це з нами. Зупинитись на вигідній для себе лінії, закріпитись і не дати нам отримати реальні гарантії безпеки, членство в НАТО чи будь-що інше, що захистило би нас у майбутньому. А потім вичекати 1, 2, 3, 5 і напасти знову, врахувавши всі свої помилки. Я нагадаю, що лише недавно Медведєв виставляв карту Росії з повною територією України.
Ось їхні плани. І будь-яка мирна ініціатива, яка обмежується іншими областями, це лише прелюдія до подальших вторгнень. Різниця між нами і чеченцями в тому, що у чеченців дійсно не було ресурсу продовжувати війну. Їх ніхто не підтримував, та й розміри і можливості України і Чечні неможливо порівняти. А в нас ситуація уже незабаром може перевернутись на нашу користь. Путін в це вірить. Залишилось повірити і нам. Але це в жодному разі не означає, що все автоматично буде добре і в понеділок Росії кінець. І Заходу, і кожному з нас треба ще дуже багато зробити, щоб справді радикально переламати ситуацію. Умови для цього є, так само як і умови для послаблення Росії. Але їх треба правильно використати. Вони не створять диво самі по собі. Нам зараз потрібно головне – не посипатись. І як би тяжко не було, не втрачати віру. Але й в жодному разі не можна розслаблятись. Зараз треба докладати ще більше зусиль і підтримувати сили оборони вдвічі більше. Почати можна зі збору на FPV-дрони для морпіхів з 36-ї та 37-ї бригад, які прямо зараз палять росіян у Вовчанську і на Херсонщині. Посилання на банку є в описі до цього відео. Обов'язково перейдіть і задонатьте. І поки ви там, натисніть, будь ласка, на підписку і дзвіночок. Далі ми проаналізуємо мирний план України і результати глобального саміту. Підпишіться, щоб не пропускати. Дякую, що дивились. Тепер ви знаєте трошки більше. До зустрічі!